Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі. Ну, так як була перервана через технічні неполадки трансляції святкового славлення, то ми її продовжуємо тут, на площадці трансляції Вогнеслави. Ну, а вже після завершення святкового славлення будемо проводити Вогнеславу світлою. Ну, якось так. Тож, давайте продовжимо. Так. Хай благословення Батька Стрибога прибуде з усіми вами, ну, в особливості з тими, хто списки своїх родичів подавав, пожертвувано славлення складав. Тож хай приймайте благословення Батька Стрибога. Хай вас від всякої кривди заслоняє, від всякої кривди оберігає і силою своєю наділяє. Ваше життя все найкраще вдуває. Хай буде так. Хай буде так. І так буде. Правда така, що ми онуки Божі, тілом та розумом з Богами єдині, тому творимо і говоримо з Богами воєдино, і славимо праву, від того і звемося православними. Слава праві, слава. Ми сварого славу співаємо до Бога, який же суть у небі причистім, перунуй стрибову, який громами і блискавками повелівають. А стрибов вітри і рейтиме на землю, і то молоду Богу, який править влад, родині та благості всякі. І купай лбов, який домитиш правитиму всякою купіллю. І ярбов, який править весняним цвітінням, русаліями, водяниками, лісовиками і тками. І сварогними усіма править його подих, то життя наше. Слава сварогу і усім богам. Матінко Лаго, славимо твою любов всеосяжною, твориш ти лату всесвіті, о родинах небесних та земних. Приходиш до нас, богинями рідними, живою живицею, макошою матінкою, славою світлою. Через них пізнаємо ми суть твою святою правду предвічною. Любов'ю і злагодою ти наповнюєш душі і домівки наші. Славимо тебе, велика мати, як і предки наші славили тебе, прийми ж вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явно у красі любові твоїй. Слава владі, слава і небага, і богиням усім рідним слави. Нині на землях наших, в родах наших розквітали прадавні знання наші, аби в людях любов запалювалися, і люди до любомудрія тягнулися, мудрість любомудрія світло пізнавати, сили любові і кохання в житті своєму відкривати. То, аби так було, аби так стало, за любомудрія світле до богів рідних помолімося. Родися, Боже, богами рідними, спасами роду слов'янського, силами могутніми любомудрія проявилися. Та й зцілення та любові нам розкрий, учителів укріпи, учні та учениць підтримай. Очі розкрий, душу освіти, традицію любомудрія проясни. Хай приходять до нас люди світлі та праведні, чесні і благородні, до нас та любомудрія світло. Хай сили та діяння наші праву в яві проявляють, кривду, біду і страждання земель наших проганяють, світ добра, любові, кохання та мудрості сотворяють. Слава роду! Слава любомудрію, слава! Тож за рід наш, Бога, і за всі роди, що з нами є, і за весь рід православний, і за всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до землі нашої рідної України, Русі православної, до народу нашого, до віри нашої, що допомагають нам у цей складний час. Даж Богу помолімося, даж Боже, рідний батько наш, єднаючи єдине ціле вики свої, поєднай і нас. Наш рід, Бога, чи весь рід православний, єдине ціле повністю і прагне. Повсякчас бережи і захищай рід нас, Бога, чи весь рід православний. І наповни усіх рідно вірі православних родичів, друзів, доброзичливців наших, святістю своєю, даруй нам мудрість і силу.
Радість, здоров'я та щастя, життя праведного ярю, і духовного тілесного внуків своїх. Слава даж Богу, слава, слава даж Богу. За землю святу Русь предсовічну, де покон і корінь роду православного першого хвами та колом богів радетелів збережеться. Перуну Велесу помолімося. Прийміть боги рідні, предки світлі. Прийміть боги рідні за наших захисників, захисниць України. За всіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, в родинах наших. Прийміть боги, прийміть предки. І силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми захистіть. Відкрий досяку і заслоніть всіх захисників, захисниць України, Русі православної, всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, в домівках наших, у владі нашій. Прийміть Боже, прийміть і силами своїми благословіть. Родися до жителю Боже наш єдиний багатопроявний, Україна, мати Русь святая, слави тебе у ділах своїх. Прибудь же, Боже, з нами повсякчас, як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати. Ми боярід сильний, багатий і вільний, держава наша по заповіт праотців. Бережемо і примножуємо пиліше від зениці ока нашого. Осяй мудрістю прави та світлим розумом духовних провідників наших. Наповни силою звитяю керманичів наших рідних нам по крові й духу. Благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне. Благослови дарами духовними і тілесними господарів та працівників. Усіх рідновірів, родичів православних. Родичів, друзів, дружичливців наших, возвеличись брати мужів новомудрих, що діють на добро і статок держави нашої, життя своє кладуть на жертовних вітчизни та віри віти православної, хай буде так, нині повсякчас, від коляди і до коляди. Слава рідним Богам! Слава! Слава Україні Русі! Тож на славу роду нашого красного Україні Русі, православної землі нашої прекрасної, на славу богів рідних, хай лунає слово спів красне. Вселенським розумом рожденні, на землю зорієм прийшли. Бог сотворив нас для держави, Орійський край благослови. Бог сотворив нас для держави, Орійський край благослови. Наш Бог Перун веде вперед нас, ставаємо всі його ряди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди. Ми для величності держави прийдем до влади назавжди. Ми чуєм предків, ми їх славим, могутній Велес наш боян. Ми Русь сотворимо державу, повстане острів наш руян. Ми Русь сотворимо державу, повстане острів наш руйом. Тож, аби народ наш відроджувався в силі й славі своїй, аби народжувалися нині діточок багато-багато-багато-багато, світлих, чесних, благородних, сильних, праведних, аби світлом душ своїх вони роди наші до світла вели, в світлі проявляли. До богів рідних помолімося. Боже Свороже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними
чоловіків народу України русіславної на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих, заболи силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші у багатодітстві процвітали, у благополуччі проживали, Україну Русь святую укріпляли, богів прославляли. О, велика я матір світу, Богородиця наша я, Лада матінка, прийди до жінок наших злегою і купавою, з любавою, лоною, ясною, світлою і макошою доброю. Благослови в любові жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити і в насолоді блаженстві родити, і в щасті, благополуччі їх плекати, здорових, мудрих і чесних виховати, аби роди наші в любові злагоді проживали, благополуччі, честі, радості богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Слава Сварогладі усім богам і богиням рівні. Слава Великій Матері світу! Слава рідним богам! Слава! Тож, аби діти наші були здоровими, щасливими і радісними, мудрими і веселими, аби вони росли бадьорими, вихованими, кмітливими, вільними, аби наші сили здоров'я, багатство і статки, знання і мудрість примножувалися з кожним Божим днем. За здоров'я і щастя наших родичів, друзів і доброзичливців. Сварого помолімося. Свароже батько наш, світло вогнем ясним очисти душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за родичів наших, які на фронті є. За Володимира і Віталія Огнистого і всіх, хто з ними є. За Любомира. За родичів наших, роду Бога, Чолійник, Огнистих, Клак, Михаськів, Васькевича, найперше за Марію, Надію, Євгена, Олега, Тетяну, Василісу, Георгія, Мар'яну, Зенона, Олександру, Олександра, Славолюба, Зорославу, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Яснозлату, Владислава, Дар'я, Мудрогора, Олену, Володимира, Віталія, Христину, Назара, Платона, Євгена, Людмилу, Люсю, Андріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана. За Юрія Листопада і рід його, і родичів його, а найперше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Ольгу, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію Корнієнка, Олександру, Діану, Максима Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захарову, Валентину, Гарячого, Володимира, Ніколая, Ларісу, Тодуру, Тетяну, Івана, Даніла, Сіденко, Ірину, Білашову, Ольгу, Олега, Романа, Маруна і Олександра Анатолійовича Філатова. За сім'ю і родину Равлів, а найперше за Миколу Іванку, Святослава і Анну, Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Ольгу і Дмитра, Головаку Володимира і Інну, Любомира Сподаренко, Олексія Пономаренко, Гардаша Сергія. За Ольгу Тьому і родичів є найперше за Володимира Степана Злату, за Михайла Гурака і родичів його, дружину його Наталочку і дідочок його славних, за Маргариту Любаву Шумілу Шведову і родичів її, за Світлану Конон донечку і Ніку і родичів її, за Світлану Тарнавську і родичів її, за Наталю Мацьолу і родичів її, за Олега Зотівка і рід його і родичів його, за Юрія Терешенко і Вугляра, і родини їхні. Хай згорять вогні святому хвороби всі,
Злині й напасті прокляті, все нас, пане, наслане, начароване, надумане нас, пане, притягнуте, примочене, приворожене, присушене. Хай згорять вогні святому хвороби всі злидні, напасті прокляті. А до нас прийде сила чиста і праведна. Хай згорять вогні святому хвороби всі злидні, напасті прокляті. А до нас прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця нашого Небесного Сварожа, Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлою душі рідновірів православних, родичів, друзів і доброзичливців наших. Хай розум наш буде світлим і чистим, як сонячне проміння Твоє, а тіла сильними і здорові, як земля матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Сварову і всім Богам рідним, слава рідним Богам, слава. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком Сваровим і ладою матінкою. Пом'янемо рід наш, найперше поминається праотець мир, прабатько Богомир та праматір слава, від вічної слов'яни народу роду білого, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаю за спаси роду православного Дашбо, Рама, Орі, Колоді та Мамань, які берегли і підтримували покон святий і землю нашу рідну захищали, оберігали, народ наш оберігали, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються рахмани вогви, віддані жриці, праведні духовні провідники роду славного, які оберігали рідну православну віру. Відаючи витязі господарі, працівники, світлі сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, тримаючись роду свого і святої віри, віри православної. Праведні князі, правителі, звитяжні воїни, щирі сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, підтримуючи священні ікони роду Всевишнього. Та чистоту і святість кровлю Божого Руси світлі. Праведні правителі, витязі, господарі, працівники, світлі, сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, обороняючи славу, честь і волю держави роду нашого. України, Русі православної, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються усі, хто загинув від 24 лютого 22-го року і по сей день захищаючи землю нашу рідну Україну, Русь православною. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава і дяка вічна. Дякуємо вам. Прийміть Боги, прийміть предки, душі загиблих, захисників, захисниць України, Русі православної. На луки сворожі проводіть, полк перунів небесний візьміть. Прийміть Боги, прийміть предки. Поминаються усі, хто боровся, і хто ці, хто загинув в Борні, за честь, волю і незалежність держави роду нашого. За становлення держави роду нашого. Козаки, лицарі, гетьмани, січові стрільці. Всі, хто загинули в хатах і полях, криївках, лісах, полях, війнах, голодоморах, таборах, тюрмах, всіх, хто були репресовані, усіх, хто кожен на своєму попрощі боровся за честь, волю і незалежність держави, роду нашого, народу нашого, кобзарі і піснярі, поети, письменники, науковці, лікарі, торгівці і чебутярі, працівники. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Думкою нашою щирою приєднаємося до правоців і праматерів наших. Вони завжди з нами перебувають і досвідом своїм допомагають будувати життя роду православного. Тож вклонімося ж нашим предкам. Вклонімося нашим предкам, вшануймо їх і подякуймо їм. І дух їхній
захищає нас і допомагає нам. Щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності і берегли рід наш. До Всебога і богів рідних помолімося. І все душі предків рідних Одирію зрять на нас і радіють, душі їхні бачачи, що ми їх ушановуємо. Предки наші любі щури та пращури, бачимо, як перун головою золотою в небі потрясає, бачимо, як велес у іншому душі навчає, і тому маємо дбати про вічне, яке земне проти нього ніщо. І ми на землі, як листя на дереві, коли помираємо, то не назавжди, а тільки до часу. Творимо ми вічність свою в яві, і тут карму сповняємо. Благословіть, праотці, всі починання наші благі. Хай колоситься жито пшениця, хай діти ростуть щастя, хай люди стають праведними. Чуємо, як глаголить голос предків, вкупі є сила, в єдності перемога. Тож нині єднаємо серця, помисли та діла наші з предками, нащадки, воєдино. Слава роду нашому, слава роду Божу, Михайський, слава. Роди Всевишній, Батько, Сворожа, Лада, Матінка, рік православний, то діти ваші, дух від духу, плоті від плоті. Відаємо ми, що ви заповіли нам покону святого триматися, заповіди богів і предків та повчання вчителів наших, аби душі наші до прави легко йшли. Не завжди уважні душі наші, від того буває, що на шлях кривди стаємо. Все милостиві і праведний, роди все Боже, пошли богів рідних, а найперше у це світовий, да й живу матінку. Хай очистять вони і благословлять душі предків наших, що відійшли у світ по той вічний. Прости їм кривди вільні, невільні, до світу прави направ. Рід православний молиться за душі предків роду Богач, Огнистих, Михаськів, Дарміць, Явчанник, Мручак, Тарківських, Гаськевич, Корчаковських, Данилюк, Штука, Ушинських, Позняк, Клак, Балак, Баличок, Кумейко, Луць, Брезмі, Гринчишин, Федина, Стець, Дац, Веселовські, Карпи, Станкевичі, Стеці, Тиндики, Підгірні, Балак, Шопян, Веселовські, Станкевичі, Карпи, Баліни, Легедзи, Підгірні, Думанські, Паканянки, Ваназишини. А найперше нині поминаються, аби було їм солодко у всіх трьох світах, де б нині не перебували. Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Теодор, Степан, Софія, Василь, Єва, Семен, Анна, Степан, Параскевія, Семен, Анна, Антон, Катерина, Василь, Теодозія, Михайло, Марія, Єва, Марія, Іван, Марія, Михайло, Анна, Василій, Марія, Михайло, Софія, Теодор, Марія, Теодор, Іван, Єва, Степан, Марія, Теодор, Євдокія, Ілля, Стець, Галина, Хелена, Іван, Марія, Петро, Анна, Іван, Катерина, Григорій, Катерина, Степан, Катерина, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Марія, Петро, Павло, Анна, Микола, Уліта, Йосип, Франко, Марина, Василь, Ганна, Микола, Олексій, Марія, Петро, Ольга, Гнат, Надія, Арсен, Марія, Дарія, Феодосій, Анна, Ян, Петро, Марія, Володимир, Микола, Михайло, Філіп, Казів, Петро, Катерина, Володимир, Ярослав, Ольга, Іван, Ганна, Семен, Марія, Юрій, Софія. І всі предки роду нашого. Бач. Михаськів. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава, роду Богач, слава. Михаськів, слава. Поминається нині Анатолій Галич і всі, хто загинув, захищаючи землю нашу рідну, Україну Русь православною, від 24 лютого по цей день. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Тарнавських, Лопухович, Петрук, Балабан, Яцура, Напаші, Хусини, Марія, Аксентій, Петро, Володимир, Арсеній, Іван, Олександр,
Оксана, Світлана, Віталій, Євросинія, Марія, Іван, Андрій. І всі предки роду Тарнавських, Лобогович, Петро, Балабан, Яцура, а також відкинуті обордовані душі родів цих. І благодійники, і духовні наставники, що дійшли у світ інший. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Пам'ятаються предки роду Мацьола і предки роду Зутівка Олега. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Равлів і Головок, а найперше Равлів Василь, Микола, Павліна, Марків, Роман, Ольга, Головок, Іван, Анна, Пашковські, а найперше Роман, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються Володимир Крислич і предки його, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються Одін, Яривець, Савіцький, Гордієнко, Русана, Вогнедар, Діти, Київга, Вогнезар, Ведана, Тівер та предки, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Артьомових, найперше Артьомови, Малютіни, Павлови, найперше Лів, Пелагеї, Йорі, Андріана, Анастасія, Марія, Василій, Павел, Іосиф, Осип, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Конон, а найперше Василій Конон, Зусик Іван, Зусик Марія, Конон Василій, Конон Лідія, Ковальов Олександр, Ковальов Василій. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Листопад, Чорновол, Захарове, Корнієнка, Хлєвник, Бондаренка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисий, Пенко, Шульга, Гарячий, Гриценка, Бикових, Мостових, Савінських, Крилових, Новікових, Колоткових, Владарських, Петрухник, Степанца, Твердих, Карпов, Хорошайло, Ткач, Брунько, Петр, Михаїв, Єлена, Тетяна, Чорновол, Дмитрій, Тетяна, Захаров, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомир, Віктор Зарнян, Георгій Зайонце, Олександр Хорошайло, Ніколай Тадурович, Петр Олейник, Володимир Кузьміних, Аліна Білик. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Гурок, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Шведов, а найперше Володимир, Геннадій, Степаніда, Прокопій, Ніколай, Михаїл, Ріслер, Володимир, Соколова, Лідія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Терешенко, Вартобедян, Олег Володимирович, син його Віктор, і предки їхні, Юрченко Раджа та Єфімов Юрій, предки їх. Вічна їм пам'ять. Хай вони світлом праве наповняться, відкрив вільних і невільних очистяться до життя нового йдуть, хай з'яві знову відродяться для вірного служіння роду Всевишньому, роду небесному та роду земному, якщо є на то воля Всевишньої богів, і хай управу світу Божого прямують для життя найщасливішого. Молимо за очищення духовне та наповнення силами праведними. Хай буде на те воля роду Всевишньої богів, рідних. Слава Богам і предкам нашим, слава. Предки наші любі, щури і пращури роду Бога, чи всіх людів православних, що з нами є. Дякуємо вам за здоров'я, за силу, за любов і радість, втіху, знання і мудрість, досвід, підказки, багатство і благополуччя, сили і здоров'я, везіння і удачу для вас на наших. Що ви нам від богів рідних посилаєте у справах земних, допомагаєте. Щасливо перебувайте у світі духовному, та й у всіх трьох світах, де б ви не перебували, хай солодко буде вам, нами опікуючись. Хай сварог оберігає вас і дає силу, хай вічно існує зв'язок поколінь священний живий зв'язок між нами. Слава предкам нашим, слава і слава. Роди Всевишній, кличу світло твоє живильне, сило отця сварога і лади матерки, усіх богів світлих, прийдіть і благословіть воду всю,
Дано води, це живає криниця, твої зроголяє, батька рода прославляє, принеси нам здоров'я у чисті тіла. Освітли нам помисли, як ранковий промінь у пілі, синій освітлі. Життя у тобі зродилося, тож у новий збагатий життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у стократ мудрішими та в тисячократ багатшими од нас. Хай наші багатства і статки, знання, мудрість, сили і здоров'я примножуються з кожним Божим днем. Хай святиться жива водиця. Хай святиться жива водиця. Хай буде так. Тож, ставайте гідно благословення сили материнської, сили ланди Богородиці Лени Красної приймати. Силою материнською водяною, силою лади Богородиці, леві красної, прекрасної, благословляються внуки і внучки, дар Божі, на щастя, на любов і радість, тиху, здоров'я і сили, мудрість і знання, на щастя, на здоров'я і сили, знання і здоров'я, на щастя і здоров'я, веселість і радість. Здоров'я і сили, нащадків многих, успіхи, звершення нові, багатство і благополуччя, знання і мудрість, благословляються внуки і внучки, дар Божий, на щастя, радість, здоров'я і сили, багатство і благополуччя, процвітання родів наших, благословляються внуки і внучки, дар Божий, внуки і правнуки, море, море, море. Багато, багато, багато. Хай буде так. Хай буде так. Слава, рідні Богам, слава. Тож, зараз ще раз вас усіх з Лельником вітаю, з Красною Гіркою. Поздравляю. Прийміть благословення і вітання мої. Тож, давайте силу великої матері світу, яка ладою і лелею до нас приходить нині. Давайте ті сили у своїй душі стяжати, серце своє відкривати до любові. Матінко, ладо, слава, матулю всього всеосяжної, творишся лату всесвіті, у родинах небесних та земних, наповнуй жінок наших добротою та материнством. Прошу тебе, дай нашим родинам здоров'я, міцного життя, довго, вдачі, ніжної серця доброго, аби сім'ї наші любов'ю наповнювали, жінки наші, дітей гарно доглядали, нас віддано любили, моїх батьків шанували, господарство наше доглядали, хай в душах їхніх лише злагода панує, а слова і звук тільки пісні милються, і в очах чарівних вічне кохання панує. Слава ладі матінці, слава рідним вам! Слава великій матері світу, слава! Ой, леле ясная, діва наша красная, дружина ярила, ти любов породила. Прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз проводжати. Ой, леле світла, діва, привітна ти весну, ця несе, щастя і радість даєш. Прийди до нас, нене, ми зиму проженемо. Прийди до нас, мати, весну зустрічати, любов запалювати. Ой, леле красна діва, вродлива, я виречай свого мужа, в нього сила є дуже. Ти виході з ярилом Богом нашим чуримом, хай земля воскресає, хай життя проростає. Слава лелі, слава! Тож, давайте нині відчуємо в серцях наших, як розквітає земля наша. І побачимо, як по землях наших ідуть хороводи прекрасні з дівчат. Красних. І ті дівчата ведуть хороводи по всій землі, по всій планеті нашій. І від того хороводу розходяться хвилі світла, любові і радості. Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти весна принесла,
Прислав я вам літечко, ще й рожевую квіточку. Хай родиться житечко, ще й озимає пшениця і усякая пашниця. Весна красна, що ж ти нам принесла? Коробочку з веретенцями, а скринечку з червінцями, старим дідам по кийочку, старим бабам по скерпочку, малим дітям по яблучку, а дівчатам по віночку, а хлопчатам по батошку. Велика матінко Ладо, славу мов всеохоплюючу любов твою до роду нашого, ти матір богів наших, а ми є онуками твоїми, благослови кожну дитину свою, яка живе у трьох світах. І візьми нас під опіку свою, наділи мудрістю і силою духовною, аби рід наш зростав у славі великій. Незбагненно чуттєвою є любов твоя, велика матінко богів наших. Славимо тебе любов'ю та шаною своєю. Хай пісні славлення наші летять у вирі, падаючи сонячним промінням у долоні твоїй. Слава Ладі усім богиням рідним. Слава Великій Матері Світу, слава! Слава богині нашій, рожениці роду православного, і матінко Ладо, дружино Сварожа, славимо любов твою всенароджуючу, славимо ніжністю і життєдайною, матінка наша небесна, ти матір богів наших могутніх, а слов'яни, вірні діти твої, славу доньку твою Лелю прекрасною, діву нашу красною, роженицям пожертви несемо, аби любов їхня до нас палала, аби турбувались вони про рід наш земний. І звирю дивляться на нас боги наші славні, тож будемо гідні любові їхньої. Слава рідним вам, слава Ладі, матері, слава. Дано дівиця святая водиця, течеш ти ріками бистрими, сповняєш моря глибокі й океани далекі, і благослови силою своєю життєдайною роди наші. Ось стоїмо ми перед лицем предків рідних, серця наші чисті, сповнені любові, благослови та удари нас силою Божицькою, даруй нам мудрість і снагу. Хай кріпне родини наші любов'ю до роду та коханням взаємним, хай подарують роду жінки дітей числом більше, ніж у мене. Хай уславлять вітчизну милою, Русь святую віка, благослови матері, благослови. Розлилися води на чотири вроди, ей, дівки, весна красна, весна красна, білля зелененьке. У першому броді соловей щебече, ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. У другому броді зозуленька кує, ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелене.
маленькие. А в третьем броне сопилочка жает. Эй, девки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. А в четвертім броді дівчинонька плаче. Ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. Соловей щебече, садки розвиває. Ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. Зозуленька кує, бо літечко чує. Ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. Сопілочка грає, вулицю скликає. Ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. Дівчинонька плаче за нелюба йдучи. Ей, дівки, весна красна, весна красна, зілля зелененьке. І бачимо, як по наших гаях священних бігають дівчата й юнки прекрасні, у ігрищах своїх веселих. Лелю матінку закликають, сили її приймають. Любов в серцях своїх розвивають, і в хороводах ти. Все більше і більше закручується вихор любові і радості, милоти, милості і втіхи. А прую середу, середу, пасла дівка череду, череду, та зубила корову, корову, та запалила діброву, діброву, та дібровонька палає, палає, дівка корови шукає, шукає. Та це брум воду носила, носила, та дібровоньку гасила, гасила, та кілька в цебрі водиці, водиці, стільки хлопцям правдиці, правдиці, та скільки в небі зірочок, зірочок, стільки хлопцям дівочок, дівочок. Тож чуємо, як в тих веснянках співається. Тож знаємо, про яку корівоньку співається, яку корівоньку та дівонька згубила.
і яким вогнем Дібровніку запалила. Ой, лелю, лелю молодая, ой, лелю, ти в'юная, ой, лелю, ти по горниці пройди, ой, лелю, лице своє покажи, ой, лелю, та в віконечко гляди, ой, лелю, покажи нам, молодая, ой, лелю, свого то в'юнця покажи, ой, лелю, та пожалуй по яєчко, ой, лелю, щоб на красному блюденечку, ой, лелю, та при добрих людях, ой, лелю. І розпалюється той вогонь любові. І землі наші від кривди всякої очищає, землі наші світлом любові, милості, доброти і чесності осяває. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, обмий личко, як ту шкляночку. Возьмися в боки за свої скоки, підскоч до раю. Бери, дівча, з краю. І в той хоровод прекрасний втягує дівчата, молодих хлопців. А далі в той хоровод єднаються всі родини наші, родичі наші, сородичі наші, другі доброзичниці наші. І вже йдемо кривим танцем по всій землі матері, по всій планеті нашій. Хто хоч раз ходив в кривому танці, в хороводі цьому, то знає, яка це насолода для душі відчувати ці енергії світла і любові. Ой, кривого танцю, та не вивести кінця, треба та його водити, кінець йому та находити. Ай, як його вести, як віночок плести. І сплела віночок на шовковий шнурочок. Коли б була нала, начетверо перервала, начетверо перервала, та й під ноги б потоптала. Чорними чобіточками, золотими під ківочками. А хто буде в кривім танці, то пожене свині вранці. А ми кривого танцю йдем, танцю йдем, а ми йому кінця не знайдем, не знайдем. Та вода по каменю, та вода по білому,
Тихайде. Ішли дівчата через двір, через двір. На них хусточки, як маквів. Та вода по каменю, та вода по білому. Стихайде. Стали хусточки маляти, стала діброва палати. Та вода по каменю, та вода по білому. Стихайде. Стали дівчата гасити цебрами воду, носити. Та вода по каменю, та вода по білому. Стихайде. Скільки у тебе й водиці, стільки у дівчат правдиці. Та вода по каменю, та вода по білому. Стихайде. Кривого танцюй день. А ми йому кінця не знайдем. На славу богів рідних предків світлих, на славу Лері красної Олади, прекрасної богині рідних. І як Олада матінка силу свою нам посилає, то як силу ту приймаєм, то маєм лад в хаті. І злагоду, себто зладом теж. І тоді оладушки печемо, оладушки жуємо, і радістю душі свої наповняємо. Тож нині у ладушки, Лелі і Ладі посилаємо. Оладушками пригощаємо від нас і від предків наших. Прийміть, богині наші прекрасні, прийміть. Вогнем святим небесним, вогнем святим божицьким освячується калач цей, і наїдки наші, хай вони нам радість і втіху несуть, здоров'ям і силою тіло наповняють, благістю душу благословляють. Вогнем святим небесним, вогнем святим божицьким освячують сурицю родову, хай вона вам принесе світлі помисли, чистоту діянь. Хай буде так. Слава Різдва. Слава. Тож прийміть, бо і прийміть предки. З нами пригостіться і силами своїми благословіть. Силами своїми наділіть вогонь любові, радості, віри і слави в нас розповідь. Прийміть, боги, прийміть. Хай вогонь святий небесний в душах наших палає, домівки наші і землі осяває.
Хай буде так. Слава огню. Слава. Слава і небо. Все поперед нами земля наша, і тут захищаємо, як отці наші, і все повінчаємо небо і землю, і справимо весілля їм, де чоловіки сварохи, навпроти нього жона і багата. Хай благословляють війни, калачі наші, наїдки наші. Бо є то символ єдності роду небесного та земного, символ кола живого явлення. Причастимося ми до того, аби тіло й дух наші вправі утвердити. Слава праві, слава, слава їм Бога. Сміли ви, діти, будьте з Богами воєдино, аби вони були посеред вас і перемовили будуть вам. А хто пожертвами грошовими долучився до обряду світлого нашого, то хай сила Лелі тисячократ примножена прийде до вас. Хай ваші пожертви тисячократ примножені любов'ю і радістю, грішми і втіхою, і ряснотою благополуччю в всіх сферах життя вашого до вас повертається. Хай буде так. Ну, а ми перед тим, як до братчини святої приступити, до частування святкового, то ми ще проведемо вогнеславу світлою. Вогонь святий небесний будемо закликати, вогнем святим небесним землі наші відкрив для всякої очищати. Ну, хай буде так. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладено, прийми і віднеси до Богів пожертви наші. Рідна славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим провісником до Богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як тішні піснями нашими огонь пронизує пітьму морока, і нищить бацарів і злиднів, нищить кривдників і ходів земель наших, родів наших у владі наші. Нищить кривду всякою в душах наших. Він бо є наш провісник світла і тепла, славу Богу, огня дорогостя нашого, він є той, хто відніше пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спокови худу і зело душ людських. Прийди, огню, яви світлий, полаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай сварогу зріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Все перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава. Родство
що слава. Огонь Бог світа правда. Огонь Бог світа явна. Огонь славена. Дай рая, батуржена, свободолень, ой, веле слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо тобі прибіжачить сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю прочищаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наче роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі даш Богу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогни слави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками даж Божими. Так діяли праотці наші, мир та богомир, орій такий та інший, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори-гори ясно. Тоді бачимо засяявши дерев і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори, ясно, аби не погасло, розгоряйся аж вогонь, коло врати посолонь. Розгоряйся догори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земля красна, огню прибати, світові добрати. Розгоряйся, Боже, для внуків даж Божий. Гори, гори, ясно, світові добрати. Дано тому дано, закликаю я прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі макочі породили в воді святі світло рода живою завояла. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського. Хай Богдан батько стане в обороні України матері Русі православної і очистить душі й землі наші силою своєю. Даруйте силу слабким, звитяго тим, що зупинилися, вибоя наші родичі великі, у сварі сущі, освятіть нені й отче землю рідною. На усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава даній Богдану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та королі Замун, які землю в спокої тримають, багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими і багатствами нескінченними. Вона годувальниця повсякчас і уберіг роду слов'ян. Тож кличемо в Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави світлої, бо без неї податинків благ нема ніякого обряду діяння. Кличемо матір замунь землю, землицю, святу покровицю, яка все світ породила, життя нам дарувала, і в землі святі прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими скривдниками. Ми бачимо красу вашу. Сяючу і багатство нещисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте ж славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава!
Дано світа нема куша. Дано світоє заму. Власті наша замість. Могутній наш Стрибоже, прагний рік любові твої та сили, бо ти просторами повиваєш, вітрами та рухом усіляним управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокривий отче роду слов'ян. Ти єсть сам род Всевишній, увеличи свій незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на крипники виходів, земель наших родів наших у владі нашій. А народи наші хай зійде достаток і благо на дітей наших, на домівки наші. Батько вітрів наповнить тіла наші здоров'ям, рівну землю миром, а роди наші багатствами нескінченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава. Бога слава сварга, Русь Стрибогу, він світ гріє. Орія, род славишення наша, Стриба татоя сум, бережа Ріторія, Славир слава рекуша, Русь Стриба, він яс бережа наша, він біловаріта наша. Моя Марія Седаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди вогня, аби порідитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогний слай. Хай огень покриє попелом кривдника лиходія. Хай спопелить всіх кривдників виходів земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний, Боже наш. Слава огня, жертвуючи масло, його непорушні колони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Русі. Огонь рід рекоша. Огонь Бог Руси та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь яслами, огонь сур'яви. Серці своєму бережемо віру в огеня і в сварога, в Перуна і в світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг.
Їм рід наш славу з того голосу співає, і доскону віків мовити мову до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах наших життя є в тілі. Спопили ж огень у басурів душу наших, спопили ж огень у кривдників лиходів земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любові та справедливістю. Слава, огень, слава, слава, небога, слава. Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий сворожий, вогонь святий наш Божий, вогонь святий Перуні, вогонь святий Ророжий, вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави з усіми нами, да буде так. Слава, огонь, слава. На тому вогнеслава світлая завершується, а ми переходимо до славби Перуну, батьку нашому, бо ми діти Перунові, внуки дажбожі, правнуки сварожі. Тож будемо батька нашого вславляти, бо сила Перунова – це честь і справедливість, правда і суд. І силами своїми батько наш, нині воїнів наших захисників, захисниць України, Русі православної, благословляє, силами своїми захищає, силами своїми допомагає, а тих, хто загинув, до полку свого Перунового небесного забирає. Тож, залишайтеся, хто в онлайні, залишайтеся з нами, і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.